Прощатися з кріслом з власного бажання Володимир Демчишин не збирається. Піде з посади міністра енергетики лише, якщо за це проголосує Верховна Рада. Так він відповів на звинувачення прем'єра щодо зриву опалювального сезону через брак вугілля. Міністр каже, підготовка до зими йде ефективно. Електростанції станом на 15 жовтня працюватимуть на повну потужність, бо вугілля буде. Ті 900 тисяч тонн, яких поки що бракує, за місяць довезуть. Уже відбулися переговори з ДТЕК. Компанія обіцяла надати 500 тисяч тонн. Решту запасів, за словами Демчишина, закуплять у Південно-Африканській республіці та Росії. Чи зору підготовки, мені здається, що це, скоріше за все, не об'єктивно. І питання, скоріше за все, політичне. Кошти не в мене. Я підготував всі постанови, я підготував всі документи, які потрібно. Провів масу переговорів із учасниками, з Нацбанком, для того, щоб ці кошти були доступні. А то, що в Ощадбанку настільки жорстка процедура, це не моя відповідальність. Давайте почнемо думати, а хто впливає на Ощад. Учора, нагадаю, прем'єр Арсеній Яценюк звинуватив Демчишина у частковому зриві опалювального сезону. Сказав, що 3 мільярди гривень, які уряд надав на закупівлю вугілля, не освоєно. Прем'єр дав міністру час до кінця місяця, щоб заповнити склади вугіллям.